As a unit of Javelins 95 Brigade of the Armed Forces destroys Russian tanks and other armored vehicles of the occupiers. Our group of Javelins destroyed 5 tanks and about a dozen armored vehicles. His unit is not large. Armed with anti-tank systems, the paratroopers hunt down enemy armored vehicles and tanks. Skillfully equipped ambushes, well-assembled intelligence and hostile equipment after meeting with these guys turns into scrap metal. In total, his unit destroyed 5 tanks, for infantry fighting vehicles and armored personnel carriers. This hero has state awards, and not so long ago received a firearm for courage and heroism. Успіли вискочити з БТР, зайняти позиції. Поклали одного, поклали другого, поклали третього, четвертого. І два взяли в полон. Як почали спитувати, один оказався першим. Штурмувалася наша група, виходить, я та до неї. Бах, пламя. І одного разу зводимо одну ракету, пішла іскри, попадання, задимівся. Стріляємо, другу ракету заражаємо, чи все підільний час дивимося, ну, чи, бо свісти де все, чи нас ніхто не вицепив. Дивимося туди. Друга ракета, пускаємо в танк, перед ним вспишка біла. Думали, не попали. Буквально через секунд 30, дим, ще через пару хвилин він як валив, розірвало, башню улетіло. Шасі передні вилетіли все, опять емоції немерено. Так все время по позиціях ми їздили.